А де кістки гетьмана Хмельницького? Ми знаємо? Ми знаємо. А де кістки Івана Мазепи? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Августина Волошина, президента Карпатської України? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки гетьмана Полуботка? Ми знаємо? Ні, не знаємо. А де кістки Беговського, славного гетьмана? Ми знаємо? Не знаємо. Чому так багато робили, щоб ми не знали тих людей, які тут покоїться? Чому так робили, щоб ми не знали своїх героїв? Або якщо й знаємо своїх героїв, де вони покоїться, то вони обов'язково покоїться, як правило, за межами української землі. Чому Степан Бандера на українській землі? Чому гетьман Скоропадський на українській землі? Чому отаман Петлюра на українській землі? Та тому, що найбільше до скріплення єдності нації могли привести тільки національні герої. Ми знаємо, де Ленін похований, ми знаємо, де Сталін, ми знаємо, де похований Каганович, де Берія похований, ми знаємо, де всі вороги наші поховані. Але нам зробили, щоб ми не знали, де наші герої. Бо ніхто так не може скріпити націю від героїв. І тому це продовження теми Дем'янового лазу. Газета «Правда» 46-го року, здається, березень місяць, публікує статтю Сталіна, в якій написано: «Совєтський Союз поніс непоправімі жертви у Великій Вітчизняній війні. Велика Вітчизняна війна у нас забрала 7 мільйонів громадян». Це газета «Правда», 46-й рік. Проходить 53-й рік. Виступає Хрущов, каже: та ні, не 7 мільйонів, 17 мільйонів. Приходить ера Брежнєва: та ні, не 17 мільйонів, вибачте, 20 мільйонів. Приходить один із парадів на Червоній площі, де маршал Гречко каже: та вибачте, не 20 мільйонів, 24 мільйони. Приходить Горбачовська пора: вибачте, не 24, 27. Пару років назад фонд «Демократія» Олександра Яковлєва, ідеолога Михайла Сергійовича Горбачова: та ні, вибачте, не 27, 30. І то ще під питанням. Читаємо ту ж саму газету «Брехня», тобто «Правда», тільки за 61-й рік, де пишеться про аналіз національних жертв. Росіяни на окупованих територіях втратили 1 мільйон 200. Білоруси на окупованих територіях втратили 2 мільйона 400. Українці на окупованих територіях втратили 4 мільйона 500. Втрати українського населення з 39-го року по 49-й рік, бо для нас Друга світова війна почалася не в 41-му році, в 39-му, і не 1 вересня, а з Карпатської України. Так от, за 10 років Другої світової війни, яку вела українська нація, ми втратили 12,3 мільйона, це по міжнародним дослідженням. І приходить 9 травня, і нам говорять: ви знаєте, там є народ побідітель, хочете до нього приєднатися, ставайте всі ми. Побіда могла бути отримана і без вас. Ми на 3 дні довше повоювали. Я іронізую, це тільки для того, щоб сколихнути вас. Та я не хочу стояти ні в чиїй очереді, в черзі, бо ми народ переможець. І коли приходить 9 травня, чорногорці, серби, поляки, болгари — ніхто не носить червоний прапор. Бо в кожної нації є єдиний символ, незалежно від того, чи ми беремо перемоги Ярослава Мудрого, чи повстанської армії, чи УНР, для нас є один символ, для моєї нації — жовто-блакитний прапор. І другого не може бути.